університет – це не стіни. Університет – це люди, і університет – це інформація. Я Ольга Боркуян, ректор Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даря. У 2014 році, внаслідок агресії Російської Федерації, університет був вирушений переміститися з Луганська до міста Сєвєродонецьк. У 2022 році університет знову був вимушений переміститися. Ми знаходимося вже в місті Київ. Фоменко Микола, ректор Маріупольського державного університету. Після фактичної руйнації міста Маріуполя ми вирішили, що будемо працювати і відновлюватись в столиці України – Києві. Ми стабілізували роботу університету, і сьогодні наступний етап – це наша стратегія прориву. В цьому нам допомагає експертиза Британської ради. Наш проект розпочався в квітні 2020 року. Війна змінила формат реалізації проекту, але цілі не змінилися. Це розвиток інституційної спроможності переміщених університетів, розбудова їх інфраструктури, розвиток їх людського потенціалу і посилення впливу цих університетів на регіональний розвиток Луганської і Донецької області, а також локальних спільнот. Ми активно співпрацювали з британською національною агенцією Advanced Chi в частині тренінгів, в частині консультаційної допомоги. We offer a range of services, support, projects, research and training. And we have over 400 member institutions, which includes almost all of the higher education providers in the UK. And therefore we have insight about what works in practice in many different types of higher education settings. It's a very unique situation in Ukraine at the moment, particularly with the Russian invasion recently, but also for these universities in particular, having been displaced back in 2014 in the program. They weren't just looking at what was happening right now and how they deal with delivering education in the current situation, but also what the future would look like for their institutions. And looking at cases from different parts of the world about how institutions have changed their strategies and approaches to meet different and emerging needs. Саме ця експертиза виховала серйозну генерацію нових лідерів українських університетів. Ми мали дуже крутий блок, свячений саме лідерству, формуванню команд сьогодні для того, щоб забезпечити конкурентну спроможність. Ну і один з дуже крутих компонентів – це інтернаціоналізація, це стратегування, це управління університетом. Ну, тобто ми розуміємо, що за інтернаціоналізацією майбутнє. Тут дуже важливий досвід саме наших британських колег, тому що йде переоцінення, переосмислення діяльності університету. Особливо я вважаю цінним завідок студентів, які брали участь в тренінгах студентського самоврядування. Студенти відчувають більше спроможності самостійно вирішувати свої питання, впливати на всі процеси в університеті. І дуже для нас важливо це тренінги для викладачів англійської мови. Ті викладачі, які брали участь в цих тренінгах, зараз проводять навчання для наших викладачів. Цей проєкт дає відчуття того, що ми не сам на сам зі своїми проблемами. Що у нас є друзі, у нас є партнери, які нас підтримують в ці важкі часи. І для людей дуже важливо відчувати цю підтримку. Кожен на своєму робочому місці, незважаючи на всю надскладність ситуації, має бути налаштований оптимістично, бо роботи в Україні тут ще дуже багато.